Військовослужбовець, пластун-мандрівник Віктор Микола Гаврилюк. Вітаю вас. Вітаю. Із темної ночі, що вкрила цей світ пітьмою від краю до краю, богів, що створили мене їм рід, нескореним духом вітаю. Я вільний, я дух свого капітана, володар своєї єду. Ми знаходимося в одному із медзакладів Волині, де ви проходите реабілітацію. Як себе почуваєте? Загалом непогано. Я доволі стоїчно ставлюся до життя. Тому просто не переймаюся цими всіма факторами. Те, що сталося, воно вже сталося. Загалом в мене доволі складне поранення стегна. Взагалі питання, як його лікувати, що робити з ним, досить складне. І зараз у нас поки що шлях такий, що займаємося реабілітацією, розпрацьовуємо наявний стан. А вже пізніше будуть подальші хірургічні втручання, щоб якось це все поправити. Чи вистачає всього на лікування? Чи доводиться, може, за власні кошти щось купувати, чи за процедури якісь платити? Поки що за більш ніж три місяці в мене нічого такого не було. Саме поранення було на межі Донецької та Запорізької області. Це було через скид з дрону. Далі відбувалася піша евакуація, тобто мене півтори години тягнули мої побратими. Плюс суміжні підрозділи, які нам траплялися на шляху, бо нас було небагато, і мене тягнути було важко. Тому ми просили допомоги і тих, хто нам траплявся на шляху. Потім ще півгодини евакуація була на броні. І тоді вже перший стабілізаційний пункт. Зараз у суспільстві багато йде мови з приводу дронів, які необхідні для підтримки ЗСУ. З вашого досвіду, скажіть, наскільки це грізна зброя? Зокрема, коли ворог теж застосовував, важко було почути, побачити, зреагувати? Не завжди встигаєш зреагувати, не завжди встигаєш помітити, особливо якщо паралельно ще працює артилерія, чи триває більше, чи щось. Тобто це не помітити доволі легко. На днях в мене загинув друг від дронів, ВПВ дронів, Тарас Давидюк з Рівного. Де ви, в якому підрозділі служите, якщо можна це назвати, звісно, за фахом хто? Підрозділ назвати не буду. За фахом я бойовий медик, це моя основна спеціалізація, але часто приходиться виконувати багато різних функцій, в тому числі і оператор дрона, і бути навігатором, штурмовик, все що завгодно. У вас до повномасштабного вторгнення росіян теж був військовий досвід. Пригадайте, будь ласка, про нього. Воював в 14-15 році в підрозділі «Гарпун», ще також у 18-му році був на стажуванні в добровольчому батальйоні «Госпіталєри», це медбатальйон. І далі вже в час повномасштабки в лавах Збройних сил. Я ще пригадую, в одному з інтерв'ю ви розповідали таку кумедну історію, що пробували у лави Азову ще вступити, але не вдалося. Пригадайте цю історію. Так, що в 2014 році, на початку війни, коли ще це були чорні чоловічки, вони себе так називали, я намагався потрапити до Азова, але мені було 18, виглядав я роки на 14. Мене дуже неохоче хотіли брати саме на фронт, тому весь час проводив на мобілізаційній базі в підготовці. Ось і коли зрозумів, що мене вже щось дуже довго морозять і не беруть, я вирішив повернутися додому, здати сесію, бо я посеред сесії вирушив. Ось і далі шукати якісь інші підрозділи. Вас багато хто знає як пластуна, мандрівника. Ви світу трохи побачили, зокрема, одна з ваших подорожей мені так найбільше запам'яталася з ваших історій, яка тривала 14 місяців. Ви тоді відвідали Південну Америку, Антарктиду. Казали, що брали з собою в поїздку, здається, $300. І вас ще трапляла ситуація, що вас грабували. Як вам взагалі вдавалося виживати в таких умовах? Вирушаючи, мав лише квиток в одну сторону і $300. Ось десь після того, як я витратив 60, мене пограбували, вкрали всі мої речі, включно з заощадженнями. Мені друзі скинулися для відновлення документів. Решта – це просто заробіток в подорожах. Я фарбував паркани, працював за їжу, там, щось ремонтував, щось носив, робив пампухи і продавав їх. Тобто, бувало, приїхав один раз, зробив помпухів, так що один продаж мені забезпечив наступні 2 місяці подорожі. Коли мене пограбували, я зупинився в Бразилії, це столиця Бразилії. Там я осередок середньовічного бою. Загалом Україна в середньовічному бою – це один з лідерів. В Бразилії цей спорт лише зароджується. Мій досить посередній для України рівень, для Південної Америки був досить непоганий.
Ви навіть на змагання, здається, друге місце, так, зайняли? Ворожі команди, їм було не так цікаво перемогти команду, як завалити мене, оскільки це ж українець. То він з найсильнішої команди, тому його треба завалити. Не була така ціль. Що ви могли сказати, що є таке в Україні, в українців, чого немає в інших державах і, ну, в інших націях? Ну, в нас загалом є дуже багато цікавих речей. Ми часто себе недооцінюємо, думаючи, що десь там в Європі щось краще, ніж нас. Тобто є щось, що краще, але і багато чого крутого робимо ми. Те ж саме Дія, Монобанк, тощо, що для багатьох там є вау. Те, що у нас магазини працюють 24/7, ну, добре, зараз комендантська година, але загалом, бо в тій самій Аргентині там є два режими роботи – сієста і фієста. Тобто, там майже ніколи не приїдуть. Чи по Бразилії. Як подорожував, я не бачив, що там люди якось, та частина, якою я подорожував, там люди постійно щось собі на вулицях, якісь шашлички робили, ще щось. Тобто, так, щоб вони працювали, я особливо її не бачив. Українці з початком повномасштабного вторгнення дуже сильно об'єдналися, показали себе як воїни, нащадки воїнів. Ви коли саме вдруге вже стали знову до лав оборонців України? Пригадайте, будь ласка, цей період, як ви тоді приймали своє рішення, як ви тоді йшли до оборони? Ну, до речі, це не вдруге, бо я загалом був в 4 підрозділах, тобто, як я вже казав, це гарпун, госпітальєри. І ще перед повномасштабною я був в батальйоні «Да Вінчі», тоді він називався перша окрема штурмова рота «Дук». З жовтня по січень, вже оскільки відчувалося, що щось має бути, я хотів зустріти повномасштабну війну на війні, тобто вже будучи на місці зі всім. Але очікування війни трошки затягнулося, і я вирішив повернутися додому, бо мав ще певні справи. Одна з них – пластовий табір, на якому я, власне, і застав війну. Там були діти зі всієї України. Зранку будять, кажуть, що вставай, почалась війна. Загалом продумали евакуацію, повідомили батьків. Нам вдалося все гарно евакувати. Ті, по кого батьки не могли приїхати, їх вивезли до Львова, і там вже їх пізніше позабирали батьки. Попередній планував повертатися до Довінчі, але їхати до Авдіївки було доволі далеко. І події розвивалися доволі бортливо. Розумів, що я просто самостійно туди не доберусь. Тут долучився до руху опору в Київській області. Звідти вже пізніше потрапив до мого підрозділу. Одна з причин, чому ми максимально швидко долучилися до лав Збройних сил офіційно, тому що ми набагато більше нагадували ДРГ, ніж саме ДРГ. Тому ми дуже швидко поїхали, отримали офіцерів в командування, трошки більше озброєння, для того, щоб працювати максимально ефективно. Як багато вам доводилося швидко вчитися, враховуючи масштаб війни і те, як нам з невеликими ресурсами у порівнянні доводилося оборонятися? Я як медик, доки немає поранених, то я можу займатися будь-чим. І власне, так і приходилось. Тому працював з дронами так само вчився працювати вже під час виконання бойових завдань. Просто був в підтримці іншого побратиму, тобто був його другим номером. Допомагав йому і поступово його заміняв в цьому напрямку. Дуже багато з новими типами озброєння приходилось дійсно розбиратися просто на місці. Нам привезли, сказали, це міна працює приблизно так. Ось все, йдіть, мінуйте. Ось. І приходилось так робити, вивчати це все просто на місці. Ви говорили про те, що майже всі ваші знайомі зараз військовослужбовці долучилися до оборони України. І ви згадували про націоналістичне середовище. Це націоналістичне середовище. Це воно, ви мали на увазі саме Пласт? Що це за середовище? В якому ви були? Пласт – це одна з організацій, це один тип бульбашок, але є інші організації там. Національний альянс, МНК, Січ, Азовський рух, просто якісь локальні організації по Україні, тобто там в кожному місті якось є. І всі ці люди, вони знаються між собою. Одні заходи, їздять на вишколи один до одного. Так само війна, підрозділи, в які швидше засадять націоналісти, це якісь єдині підрозділи, там Азов, 3-я штурмова, чи там 14-й полк, чи ДУК, УДА тощо. Як 100 років тому зналися між собою різні люди з ОУН, УПА. Якщо провести паралелі, що є схожого між
наприклад, Пластом, іншими націоналістичними рухами, тим братерством серед військових, яке є. Є якісь такі елементи, які вони от подібні? Ці організації мають певне парамілітарне походження, тобто і їхня така першоначальна суть була, це була підготовка до війни, але що відрізняє від загального війська, це ідеологічна підготовка, тобто розуміння, чому і за що, заради чого ми боремося, і якесь бачення цієї України. Фронтове братерство, воно виростає саме по собі, тобто ці всі умови, вони плекаються. Націоналістичне середовище намагається плекати певним чином штучно, популяризуючи його, розказуючи про його важливість, цього всього братерства. Як вважаєте, наскільки нам важливо надалі, щоб з молоддю працювали, щоб ці рухи розвивалися, наскільки це важливо для майбутнього України? Це пластир, який закриває рану в критичний момент. Головне, щоб це не був прирост у нас. Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гармати і тривожний блиск. Націоналістичний рух, він завжди потрібен в критичні часи для того, щоб зайнятися порятунком країни, бо доки решта сірої маси думає, що робити, націоналісти вже діють, вони вже працюють, що ми бачимо там по революції, по війні. В такі тяжкі часи це є просто необхідно. Ну і так само для вже в часи більш стабільні також потрібно люди патріотично налаштовані. Тобто не треба якогось радикального націоналізму, наприклад, в спокійні часи. Але треба ті, хто будуть якісно розбудовувати цю державу і зміцнювати її. Якщо так узагальнити, українець-націоналіст, який він? От могли б такі якісь характеристики основні сказати? Отак собі узагальний образ. Для мене ідеальний образ націоналіста – це є Роман Шухевич і Євген Коновалець, які були доволі ідейними людьми, які були всебічно розвиненими. Тобто, наприклад, Роман Шухевич мав багато досягнень в різних видах спорту, ставив рекорди свого часу в різних видах спорту. Там скалолазання, лишатас, тобто їзда на лижах, плавання, біг. Він став дуже багато рекордів на Галичині. Окрім того, що він вправний командир, він ще був і вправним бізнесменом, маючи свою рекламну кампанію з неймовірними рекламними ходами, так як він її впроваджував. І як він використовує цю кампанію? Він використовує для відмивання грошей на потреби ОУН. Тобто, якщо Роман Шухевич – це просто Джеймс Бонд свого часу, так як він їздив на відпочинок в Одесу, яка була під совком. І інтелігентної, фізично розвиненої людини, яка вміє мислити державницько, але й готова до боротьби. Щодо Пласту, ви там, мабуть, років з 10, а то й більше, так? Більше, з 2006-го. Ви і досі докладаєтеся до розвитку цього руху на Волині. Де ви знаходите час? Як вам вдається поєднувати? Чому лишаєте місце Пласту у своєму житті? Це організація, в якій я виріс, і я розумію її важливість. Я бачу зміни, які вона приносить. На фронті я постійно зустрічаю друзів пластунів. Моя група, вона наполовину складалася з пластунів. Так само в цивільному житті я бачу, скільки всього роблять пластуни як волонтери в різних організаціях і фондах. Я розумію, що ця організація просто необхідна, і що я можу якось допомогти, і що це буде корисно і продуктивно. Тобто для мене це найбільш ефективне вкладення мене як громадянина поза своїм особистим життям. Це моє найбільше волонтерство, і плюс мені це просто подобається. Але також Пласт через свою методу, це все життя в природі, виживання тощо, ці навички, вони не лише про виживання, а вони і про життя в міських умовах також. Тобто вміння вижити в лісі допоможе тобі вижити в бізнесі, тому що ти маєш певну стресостійкість, кризовий менеджмент. Знаєш, що робити, коли твій човен тоне, буквально, ти можеш і щось зробити, коли в тебе валиться проєкт. Тому багато різних як практичних, так і м'яких навичок дається організація. Чи, на ваш погляд, достатньо робить місцева влада, лучани, волиняни для підтримки
обороноздатності і оборонців України? Саме як люди, які в тилу. Зараз є така популярна річ, як про там, нам не треба бурківка, нам треба дрон тощо. Є речі, на які можна використовувати ці кошти місцевого бюджету максимально раціонально. Бо якщо ви не можете цим коштом допомагати війську напряму, ну бо так працює бюджет, також це там допомога і іноземних фондів, які не хочуть давати на війну, але хочуть давати на відбудову і тощо. Допомогти можна, роблячи зручну інфраструктуру. Я зараз трошки обмежений в рухливості, тобто я вчусь ходити на милицях. Якщо виїжджаю за межі лікарні, я це роблю на візку. І тут не дуже зручно. І якщо вже, наприклад, умовно... Ви так ще дуже толерантно сказали, не дуже зручно. Так. І якщо умовно ми вже хочеться перекладати бруківку, то робити її зручною, оскільки в нас зараз буде дуже багато людей з інвалідністю, чи війну, людей, які будуть рухатися на візках, з пошкодженим зором, слухом тощо. І зробити місто більш зручним в цьому плані. Це дуже важливо. Під час одного з інтерв'ю ви розповідали, що ви дуже віруюча людина, християнин. На війні ви не втратили віру, не похитнулася вона? Ні. Мій християнський світогляд, він допомагає сприймати багато речей, в тому числі і смерть, коли ти віриш в життя вічне, тобі набагато простіше сприймати смерть друзів, і це допомагає. Загалом перемогу віру, але і так само готуйся до вічної боротьби. У вас є диплом, якщо не помиляюсь, політолога. Ким себе бачите в майбутньому? За день до повномасштабної війни мене взяли в гідну туристичну компанію. Ось. Але як і я, так і власне компанію вступили до ЛАВ ЗСУ. І мені цікаво розвиватися в цьому напрямку, в напрямку туризму більше. Ви в одному з інтерв'ю розповідали про те, що є молитва, яка вам допомагає у складних ситуаціях, у критичних, яка вас підтримує. Ну, це не молитва, це вірш. Могли б я озвучити? Так, це вірш Редярда Кіплінга «Ів». В перекладі Василя Суса він мені подобається найбільше. В Суса і в Донцова. Коли ти бажаєш залізний спокій, собі ж заганій паніці клядьбі. Коли не перекір, хулі жорстокий. Між невір, вірш сам собі. Коли ти можеш ждати без утоми. Обмовлений, не станеш брехуном. Одурений, не піддається злому, і, власне, не хизуєшся добром. Коли тебе не порубують мрії, хромих думок твій дух себе не дасть. Коли ти знаєш, що за лице діє, облуда щастя, машкара нещастя. Коли ти можеш правди пильнувати, з якої вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начинні геть уже старі. Коли зотлілі нерви, думи, тіло, ти можеш знову кидати у бій. Коли триматися немає сили, які воля владно каже стій. Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти. Коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не може дорегти. Коли ти знаєш цінності хвилини, коли від неї геть усе береш. Діє певен, ти і все людина, і землю всю своєю називаєш.